Таку суму керівники управління протидії митних правопорушень Державної фіскальної служби області вимагали від підприємця за оформлення його вантажу швидко та без зайвих перевірок і проблем. Серед учасників злочинної схеми – головний інспектор митниці та заступник начальника одного з відділів. Під час обшуків у їхніх службових кабінетах оперативники вилучили гривні, долари США, євро та російські рублі. Нині усі четверо фігурантів затримані. Їм світить до 12 років тюрми.